Персональний комп'ютер, ноутбук, планшет – всі ці пристрої стали невід'ємною частиною нашого життя, без якого уявити його вже просто неможливо. Їх народження, еволюція та використання стали можливими завдяки інтелектуальним і творчим зусиллям одного українця – Любомир Романків. Слава Україні! Уроджений з міста Жовква, тодішнє Львівське воєводство Республіки Польської, в 57-му закінчив Альбертський університет, згодом Масачусетський технологічний інститут, один із найкращих вишів світу. Доктор філософії в галузі металургії та матеріалознавства. Понад 50 років працює в корпорації IBM. Автор та співавтор більш як 65 патентів та 150 наукових публікацій на фахові теми. А ще начальний пластун, лідер всіх українських пластунів в усьому світі. Його зоряний час 60-ті, 70-ті роки 20-го століття. Завдяки знанням в галузях хімічної інженерії, електрохімії та металургії, Любомирові Романкову вдалося розробити спосіб запису інформації на магнітну голівку, що призвело до революції в світі технологій, появі жорстких дисків та персональних комп'ютерів. Фактично, винахід Романкова має кожен комп'ютер у світі. За наукові досягнення 2012 року Любомир Романків був введений в зал національної слави Сполучених Штатів Америки разом зі Стівом Джобсом. Його ім'я назавжди закарбовано в науковій історії світу. Любомир Романків. Слава Україні!